Японське бойове мистецтво дзюдо ці діти тільки освоюють. Проте вже, напевно, знають, швидкість та реакція у цьому виді спорту найголовніше. Мій папа мене привів на секцію дзюдо. Він захотів, щоб я займався цим спортом. Мені подобається цей вид спорту, із-за того, що він, ну, мужественний. Малим дзюдоїстам від 7 до 10 років. Та практично у кожного є мрія стати в майбутньому чемпіоном світу та Олімпійських ігор. Кубок Інгольця, який проходив у ДЮ США номер 2, лише початок дороги. Крім криворіжців, позмагатися за кубок приїхали дзюдоїсти Жовтих Вод, Нікополя та Генічиська. Это наш домашний турнир, и, знаете, каждый год он собирает все больше и больше участников, то есть набирает оборотов. Люди с удовольствием приезжают сюда, и для многих спортсменов это сегодня хороший старт. То есть многие детки сегодня первый раз выходят на ковер. Этот турнир впервые был проведен в 79 году. В 86 году он у нас ушел в небытие, и в 2011 году его снова возродили. Ідея відродження Кубку Інгульця належить інгулецькому виконкому, підтримує ці змагання народний депутат України Дмитро Шпенов. Це дуже важливий захід, ми так вважаємо, тому що сьогодні мають змогу перше отримати досвід, спортивний досвід в поєдинках діти саме нашого відділення дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. А взагалі у нас принцип, щоб у кожного відділення нашої спортивної школи був власний домашній турнір, де наші діти матимуть змогу боротися і матимуть змогу отримувати необхідну практику. Першим і поки що єдиним українським чемпіоном світу з дзюдо є Георгій Зантарая. Тренери переконані, мине час і хтось із їхніх вихованців досягне спортивних висот. Дзюдо більше від спорту, я від нього отримую удовольствие. Олександр Карамушка, Микола Овранський. Цей день спорту.